Сьогодні близько 8 ранку тривогу оголосили майже по всій території України. Тривожним був і ранок криворіжців. Кого за кавою, кого дорогою на роботу застали потужні вибухи. Як результат – задимлення, що було видно з різних районів міста. Начальник військової адміністрації підтвердив ракетні обстріли. Згодом Рада оборони області уточнила – вдарили по нафтобазі. Приліт спричинив масштабну пожежу. З вогнем боролися криворізькі рятувальники. Як повідомили у командуванні повітряних сил, росіяни випустили з літаків над Каспійським морем 6 крилатих ракет Х-101. 5 із них вдалося збити. Фото з місця прильоту оприлюднила обласна прокуратура з повідомленням. Цивільне населення не постраждало. На місці подій працюють прокурори, слідчі поліції, експерти. Будь-які військові об'єкти на цій території відсутні. Ударами по нафтобазах ворог намагається порушити логістику постачання пального до Херсонщини. Втім, найбільш тривожні автовласники занервували. Людей на заправках сьогодні побільшало. Бояться, що закінчиться топливо, запасаються. Я так думаю, що це просто паніка. Втім, більшість водіїв кажуть, просто приїхали заправити авто. Тут просто черга, тому що тут подешевше паливо і все. А так, город нормально все. Просто заправляю машину. Ніяких у мене лишніх мислей немає по цьому поводу. Близько 15-ї нове повідомлення в телеграм-каналі Олександра Вілкула. Пожежу на нафтобазі, що виникла після удару ракети, лише зараз вдалося локалізувати. Ліквідація наслідків триває. Головне, жертв немає. Дар'я Юськова, Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.